Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Добрий день, Дмитро Володимирович, раді вітати вас в нашій студії. Добрий день, Віталію. Доброго дня, шановні глядачі. Радий вас вітати. Ну і, власне, сьогодні в Миколаєві відбулося засідання Конгресу місцевих рад. Захід буквально закінчився просто перед записом, тому те, що називається «з перших рук, з перших вуст», про що говорили, чи була дискусія, якщо була, наскільки гострою? Ну, ви правильно помітили, що тільки закінчилось, тому я трохи там не повністю володію всією інформацією, які там зрештою висновки зробили. Що таке Конгрес місцевих рад? Мабуть, ви знаєте, що існує такий орган при президентові України, а це, скажімо так, вже так, аналог тільки локального рівня. І це такий майданчик для того, щоб донести якісь свої думки до керівництва країни. Був присутній заступник голови Офісу президента, да, Кулеба, і саме він якби так акумулював всі ці меседжі, які там звучали. Ну, наприклад, щодо Миколаєва, міський голова Олександр Сінкевич, він робив презентацію на тему водопостачання. Це сьогодні, мабуть, найгостріше питання в нашому місті, да? Найболючіше. І там є декілька ідей, яким чином нам сьогодні ми матимемо змогу забезпечити водопостачання в зимовий період в місто Миколаїв, тому що ми розуміємо, що насправді там проєкт реконструкції і водопровідних, каналізаційних мереж – це там мільярди гривень. Але, на жаль, сьогодні ми не маємо доступу до насосної станції на Дніпрі, оскільки після повені вона була частково зруйнована, виведена з ладу, а ремонтні бригади не мають доступу до насосної станції через постійні обстріли. Тому ми маємо сьогодні шукати якісь альтернативні джерела. Ми мали там солону воду з Південного Бугу. Зараз вона в нас трохи прісніша, але все ж таки не відповідає там всім нормативам, зокрема там по вмісту хлоридів. І була також презентація іншого проєкту, який дозволить там покращити якість води у наших з вами кранах. Так само, наприклад, гостре питання в Іланівській громаді стояло щодо водопостачання. Також були там презентації проєктів розвитку будинків сімейного типу та інші там такі проєкти, якби, скажімо так, локального рівня, да, тобто, де озвучуються саме проблеми і гострі питання Миколаєва та Миколаївської області. Ну, не можна запитати. Тема ПДФО військових і поліцейських. Вона якось проходила якоюсь, не знаю, якщо не червоною, то хоч якоюсь ниткою в цій. Не червоною, репліки були, безумовно, да, тому що сьогодні навіть реалізувати такі проєкти в рамках існуючого міського бюджету неможливо, а якщо іще ми сьогодні втратимо цей ПДФО від військових та поліцейських, то у нас взагалі буде такий, ну, навіть не бюджет виживання. Да? Ну, давайте так, прогнозний бюджет на 2024 рік у нас планувався 5,7 мільярдів гривень, із них 2,7 мільярда – це ПДФО військових та поліцейських. Залишиться 3. Для прикладу, сьогодні в нас бюджет департаменту освіти, да, тобто, якщо ми скажемо так, загальний бюджет там близько 2,3 мільярди гривень, то за, якщо ми віднімемо субвенцію, то у нас 1,5 мільярди гривень фінансуються з міського бюджету. Для прикладу, там, ну, бюджет розвитку на 2022 рік у нас був запланований у розмірі там 600 мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо, що з бюджетом міста в 3 мільярди гривень. Половину забере освіта. Половина забере освіта, да. Десь там просто на зарплати, на все в нас ще десь мільярди лишиться. Але ми ще маємо проблеми, наприклад, того ж водоканалу. Ми ще маємо проблеми нашої комунальної установи Миколаїв Облтеплоенерго, да, які, ну, тобто це ті підприємства, які
ну, скажімо так, ми не можемо залишити там без підтримки, і ми щороку їх дофінансуємо, оскільки вони, ну, не є сьогодні прибутковими, ми розуміємо, що сьогодні там ті збитки, які там несе водоканал, вони, ну, тільки можуть з міського бюджету бути профінансованими. Що якби сумно в цій історії для мене, да, що я бачу? Ну, по-перше, у нас Миколаїв завжди якби особливе місто, да, в цьому, і в цьому сенсі також. Тому що, скажімо так, Миколаїв страждає найбільше з усіх міст України, тому що саме в нашому бюджеті ПДФО військових та поліцейських складає найбільшу частину. Ми все ж таки ще досі є прифронтовим містом, да, і тому що ми розуміємо, що ще ми близько знаходимося, в нас відбуваються обстріли, у нас не працює великий бізнес сьогодні, тобто великі підприємства сьогодні в нас заблоковані, як, наприклад, «Заря», «Машпроект». У нас не виконується план надходжень по оренді землі, тобто багато хто з орендарів сьогодні не платять, да? І в нас якби зменшились надходження. У нас зменшились надходження ПДФО, ну, взагалі, да, найнятих працівників. Скажімо так, знову ж таки, в 2022 році у нас недовиконання плану було 700 мільйонів гривень по ПДФО найманих працівників. І тільки за рахунок того, що в нас було збільшено ПДФО військових та поліцейських, ми змогли виконати план 2022 року. В 2023 році, сьогодні, якщо це з 1 жовтня, і врахуйте четвертий квартал, ми якби залишаємось без цих надходжень, це знову ж таки, ну, близько одного мільярда. Одного мільярда, 900, десь близько 900, 900, ну, да, 800 мільйонів. Ну, це якби прогноз, ми там точно сказати не можемо сьогодні, тому що у нас там теж існувала певна міграція військових частин, в 22-му, наприклад, на початку 23-го року, тобто вони там перереєструвались там за місцем своєї безпосередньої дислокації, зараз вони повертаються, таке, ну, тобто це там плаваюча цифра. Але ситуація критична, і ми страждаємо найбільше, тобто інші навіть обласні центри, для них це, ну, не настільки відчутно, це для них 5-10, ну, може для когось це 12% від загального бюджету, тобто вони, ну, це помірно для них. Для нас це майже половина, там 46 там, приблизно відсотків. І ми не зможемо профінансувати навіть всі захищені статті сьогодні. Тобто, і яким чином, що різати, да, ну, тобто, як, який з пальців ти маєш сьогодні собі відрізати, незрозуміло. Да, або там просто. І ще важливе, що треба, що уряд підвищує мінімальні заробітні плати. Да, тобто з 1 січня підвищується. Потім, здається, там ще не зрозуміло, або з 1 квітня, або з 1 липня, але до 8 тисяч гривень, тобто, рахуйте, ну, майже там на 15-18% ще підвищується мінімальна заробітна плата. Отже, ми маємо очікувати, що і всі наші розходи теж зростуть. Скоріше за все, це питання вже вирішено. Скоріше за все, ми розуміємо, що, ну, по-перше, це і стосується і бюджету 23-го року, але в більшу ступінь це стосується бюджету 24-го року. Ми розуміємо, що, скоріш за все, монобільшість проголосує бюджет в тому вигляді, як його подасть. І таким чином, ну, ми залишимось без цих грошей. Тож сьогодні ми маємо проводити роботу, і вона така вже відповідно ведеться там, з тим, щоб ми могли або отримувати або певні субвенції, як то, наприклад, на підтримання освіти, да, в місті Миколаєві, або у вигляді дотацій. Тому, ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. Ну, так, уже на фоні цього заговорили деякі депутати Миколаївської міської ради про те, що, ну, якось потрібно готувати якийсь план, затягнути пояси. У вас вище прозвучало дивитися, які пальці різати. Ну, ми розуміємо, що це метафори, але... Але... Це життя. Це дійсність, да. До яких непопулярних, очевидно, кроків потрібно вже сьогодні готуватися містянам? Ви вище назвали
Миколаїв облтепло, Миколаїв водоканал. Очевидно, в цьому ж ряду Миколаїв електротранс. Так само. Більше 150 точок роздачі безкоштовної води по місту Миколаєву, і це також фінансується за рахунок міського бюджету. Да. Ну, і я думаю, що так ми можемо те, що називається, накидувати і накидувати. Це все те, що тягне на собі сьогодні міський бюджет. До чого готуватися тепер? Поки що чіткого плану немає. Поки що йдуть консультації, в тому числі з обласною адміністрацією, в тому числі з урядом. Ну, якби. Я ж кажу, справа в тому, що Миколаїв, він вибивається, да, з загального ряду там інших міст. І в першу чергу ми також і вибиваємось в ступені того, наскільки ми постраждали від тих обстрілів. Да, тому що для, ну, деякі міста, вони взагалі не відчули цього. І деякі міста, ну, там дійсно є, мабуть, нераціональне використання цих коштів. Але в Миколаєві ніхто барабани, вибачте, не купляв. Да? Але в нас ми бачили, як працюють комунальні підприємства після обстрілів, що в нас там вже до обіду, вибачте, вже прибрано. Да? Ну, принаймні, вже там проїжджаємість доріг відновлюється і, в принципі, якимось чином вже прибирається цей брухт після обстрілів. Ну і все це так чи інакше відбувається у нас на фоні такої загальнонаціональної дискусії стосовно того, що якось уряд має думати над якимись неординарними кроками щодо того, як взагалі відроджувати економіку. От коли ми з вами писали таке коротке інтерв'ю для телевізійного проєкту «До дня міста», ви там висловилися на рахунок того, що Миколаєву потрібна вільна економічна зона. Потім ми ще писали аналогічне інтерв'ю з міським головою, і він також висловився в тому ж сенсі, що от саме це може бути вихід для Миколаєва. Давайте, можливо, про це трошки проговоримо. А що у нас сьогодні? А, на законодавчому рівні. Наскільки ця вся історія забезпечена? Якщо не забезпечена, можливо, зараз уже ведуться консультації, знову ж таки, з Кабінетом міністрів, з Верховною Радою. У нас, як мінімум, декілька представників народних депутатів у Верховній Раді є від міста Миколаєва і Миколаївської області. Можливо, ведуться консультації з обласною військовою адміністрацією. Очевидно, їх голос також може бути почути в цій президентській, вертикалі. Тому що маємо? Так. Як то кажуть, має бути почутий голос кожного. Має бути почути там, ну, думка там Миколаєва, Миколаївської обласної адміністрації, але також і має бути почута думка підприємців, ну, тобто тих інвесторів, яких ми хочемо сюди залучити для того, щоб розвивати нашу економіку. Тобто вони мають прийти і сказати, ну, по-перше, там нам потрібна, наприклад, безпека, да? Тобто це перше питання. Навіть якщо тут у нас будуть, вибачте, золоті там приїздки, але сюди ніхто не приїде вкладати гроші, поки це все там під ризиком поки знаходиться. Да, поки шахеди літають. Але після, як то, як і кажуть, там, це у нас сьогодні там така звучить, що ми маємо бути готові з самого першого дня після нашої перемоги, ми маємо бути готові до відбудови. Тож є ідея про вільну економічну зону, вона не нова. Вона вже, якби, в принципі, в Миколаєві вже була вільна економічна зона, як спроба підтримати або відродити, да, суднобудування. І, в принципі, тоді завод «Океан» працював на повну потужність. Там дехто навіть отримав звання Героя України за те, що там, я вже не пам'ятаю, скільки там, здається, там 30 корпусів було спущено на воду там протягом там дуже короткого проміжку часу. Тобто, я впевнений, що і потім ця, до речі, і знову ж таки, ця потім зона, вона перестала працювати, тому що не почули інвесторів, тому що тоді вона була обмежена, ця вільна економічна зона, в тому сенсі, що імпортні комплектуючі для, ну, будівництва кораблів, вони все ж таки все одно потребували розмитнення і потім довгий час потребували повернення ПДВ, ну, оскільки це все був експорт, і через накопичення цього величезного там кому там боргів, саме і тому інвестори і пішли. Да? І оце важливо, щоб інвестори, в першу чергу, були почуті і сказали, що нам потрібно для того, щоб це працювало, і щоб ми дійсно мали змогу їм надати. Може це там 10 років канікули податки, з податку на прибуток, може це якісь пільги там з з податку на додану вартість, ПДВ. Можливо,
принципі, безмитна зона якась в Миколаєві. Тобто, ну, сьогодні в світі ці вже всі механізми, вони відпрацьовані, вони всі добре знайомі, в принципі, їх вивчають там студенти третього курсу. І який саме з них застосувати, ми просто маємо почути від наших інвесторів. І я впевнений, що це саме так і буде робитись. Але поки що говорити на зараз про те, що от якийсь уже процес хоча б вивчення, комунікації. Попереднє вивчення, ознайомлення, там якісь престаді, да, прелінімери стаді. Тобто іде там сьогодні в нас ми бачимо, що приїжджають наші данські партнери, приїжджають, я хочу сказати, що в принципі в нас, окрім Данії, ну, нас багато хто підтримує, і кожного тижня приїжджає якийсь дипломатичний представник посольства, консульства, торгової місії, як правило, європейських країн, які, якби, ну, так скажімо, прощупують ґрунт, да? Тобто, що відбувається, як воно буде відбуватись. І я впевнений, що вони просто сьогодні так само вивчають це все і чекають, коли відкриється вікно можливостей. І наша задача, щоб це вікно можливостей, воно було якнаймого широким, да, і якнайбільше людей або інвесторів хотіли в це вікно пройти. Ну і в цьому ж таки ряду, от ще одна тема. Днями міський голова там давав коментар виданню «Ніквісті», і він так озвучив цифру, що приблизно 350 тисяч миколаївців повернулося до міста. І ця цифра залишається вже сталою, як мінімум з травня. Тобто ми розуміємо з цього коментаря, що приблизно третина миколаївців не повернулася. І припускаємо, що вони знаходяться в таких коливаннях і роздумах, чи потрібно взагалі повертатися. І це знову ж таки от лягає, ну, власне, от в ту тему, про яку ми говорили вище. Очевидно, люди бояться, що після війни, да, після нашої перемоги, але Миколаїв може залишитися таким медвежим кутком, такою депресивною територією, де, в принципі, перспектив небагато. Такого страху немає у вас? Такого страху немає. Після війни Миколаїв в будь-якому разі буде розвиватись, оскільки він, ну, скажімо так, логістично дуже вдало розташований. Да? І ми розуміємо, що так чи інакше, після війни, після відновлення, наприклад, роботи портів, життя як-то повернеться, да, до міста. Але щодо повернення тих людей, які виїхали і поки там залишаються або, ну, скажімо так, в більш безпечних містах України або десь за кордоном, то, безумовно, окрім безпекового фактору, да, того, що люди просто бояться, можливо. А по-друге, ну, знову ж таки, з бюджетом в 3 мільярди ми навряд чи зможемо забезпечити людям, ну, як так сказати, гідні комунальні послуги, да, опалення, водопостачання, прибирання, транспорт і таке інше, да. Ну, ремонт доріг, це все ж таки, ну, такі якісь базові речі, які, ну, людині потрібні. Так само, наприклад, і щодо освіти. Тобто я розумію тих людей, в яких є сьогодні діти, і вони воліють, щоб їх діти ходили до школи, очно займалися, а не онлайн, як сьогодні в Миколаєві це відбувається. Але я з другого боку, є питання безпеки, і ми сьогодні не можемо, да, забезпечити таку безпеку, рівень безпеки дітям в школах Миколаєва, тому що до нас, ну, там, в принципі, долітає ще досі балістика, і це дуже ризиковано сьогодні. Тобто час там підльоту там ракети ІС-300, він не дозволяє сьогодні там відкрити школи, навіть там з повністю обладнаним там протиядерним якимось сховищем, тому що просто недостатньо часу для того, щоб діти там перейшли до сховища. Тому питань дуже багато, да, але як їх повертати, окрім того, що і сьогодні там, ну, робочі місця сьогодні в Миколаєві з'являються, ми бачимо, що в принципі там життя у місті сьогодні, життя сьогодні у місті не те, щоб вирує, але повноцінне. На дорогах там достатньо автомобілів, там в супермаркетах, в магазинах я бачу багато людей, тож я розумію, що в принципі життя йде. Ще є декілька тем, які викликали так чи інакше жваву дискусію серед миколаївців, і хотілося б про них так
власне, поговорити. Одна з них. На попередній сесії Миколаївської міської ради було ухвалено обмеження руху для мотоциклів без глушників. Цьому рішенню передувала така, скажімо так, заочна дискусія і такий коментар начальника обласної патрульної поліції Віталія Даніли, знову ж таки, виданню «Ніквєсті», де він висловився в тому сенсі, що, ну, власне, якось неунормовано виконання цього і подібних рішень, а тому, власне, і виконувати їх неможливо. Ну, і всі так зрозуміли, що є певна неузгодженість між правоохоронним органом і, власне, місцевою владою. Пройшло вже досить, ну, значний проміжок часу. Можливо, ця неузгодженість якось подолана? Не знаю. Можливо, все-таки якесь спілкування відбулося, і миколаївці можуть сподіватися, що в теплу пору року мотоцикли без глушників не будуть їх хвилювати. І знову ж таки, в теплу, особливо гарячу пору року, великовантажний транспорт буде залишатися за межами міста, ну, як мінімум в день. Скажімо так, все спілкування, воно сьогодні відбувається в публічній площині, я б навіть сказав, в медійній такій, да? Де кожен там висловлює свої думки, але, в принципі, сьогодні є рішення міської ради. Це рішення, це сьогодні є нормативний акт. І, в принципі, ми бачимо досвід інших міст, в яких аналогічні рішення прийняті, і патрульною поліцією цих міст або областей ці рішення виконуються. Так, це стосується і температурного режиму пересування великогабаритного транспорта там, в літній період. Це стосується і звукових обмежень, в принципі. І сьогодні, ну, мені здається, якщо там комусь там чогось не вистачає, він не може це зробити, то може там перейняти досвід там інших міст, там, як це робиться в Одесі, як це робиться, наприклад, у місті там Дніпро, там, в тому ж Києві. І все, мені здається, це дуже досить просто. Завжди можна сказати, чому я не можу, а можна подумати просто про людей. Ну, я розумію, можливо, пана Данила, що він хоче сказати, що вам легко приймати рішення, але ви не даєте нам інструментарій, але ми даємо інструментарій. У нас є програма «Безпечне місто», у нас є програмка підтримки військовослужбовців, поліцейських та інших силових органів, в рамках якої ми там, в принципі, готові надавати всі необхідне обладнання для цього. Якщо для цього потрібні там шумомери, давайте ми там закупимо шумомери. Якщо для цього потрібні якісь там ще речі, ми готові. Просто, а просто сказати, що, ну, ми не можемо, ну, це якось так. Ну, що я хочу сказати? У нас тут ще приблизно днів 10 так тепла погода, а потім також похолодання, далі осінь, зима, весна. Буде час для того, щоб налагодитися. Щодо вантажівок і мотоциклів, да, що комунікація за цей час налагодиться. Будемо сподіватися. Бачимо, що частина містян якось так неоднозначно сприйняла ідею заміни гербу. Саме така ідея була вислана під час відзначення Дня міста міським головою, начальником обласної військової адміністрації і народним депутатом Гайду. Як думаєте, чому от якось так без розуміння миколаївці дивляться на цю історію? Ну, я не вважаю, що без розуміння. Я думаю, що багато миколаївців поділяють ідею. Скажімо так, ну це ж демократичний процес, да? Тобто вони запропонували це якби така персональна ініціатива, персональний конкурс, який потім, ну, результати якого потім будуть там надані громадськості і там депутатському корпусу, і буде там певний там процес затвердження цього. Ну, можливо, хтось запропонує новий герб, який повністю буде співпадати з існуючим нашим гербом, і за нього проголосує більшість, і таким чином він так і залишиться, а людина там, я не знаю, скільки там, 200 тисяч гривень. 200 тисяч обіцяє. А людина 200 тисяч гривень заробить за це. Ну, такий варіант теж не виключений. Але я думаю, що, ну, символіка геральдика, вона дійсно, ну, має якесь значення. І, можливо, сьогодні буде запропонований, ну, такий більш сучасний і більш, якби, ну, такий перспективний герб, який врахує, ну, і новітню історію нашого міста і країни. Да? Тобто, ну, так, справа в тому, що, власне, новий герб, це ж десь лягає в канву взагалі цієї історії, яка так вона дискутується вже та більше року.
як почалася робота над новим генеральним планом, то багато миколаївців задають себе питання, а про що буде новий, відновлений новий, Миколаїв? Про що так. він буде? Да. От саме про що це має бути да. відбите якось і в новому гербі? Очевидно, так. Да, саме так і має бути. І тут же була запропонована ідея ще й перенести День міста на, ну так, в принципі, озвучується на Святого Миколая Літнього. Да. Ну, в принципі, це питання таке, там, зручності, мабуть, да, коли це краще провести. І оскільки в нас там співпадає там, з декількома містами, то може і дійсно свого часу, здається, співпадав з Днем Металурга, да, і там іноземний завод, як правило, фінансував там проведення там таких масштабних заходів на День міста. Ну, зараз, можливо, це буде якимось іншим чином реалізовано, тож я не бачу цьому проблеми там. А справа в тому, перенесення що і, дати. І те, що стосується герба міста, і те, що стосується Дня міста, і в нас же паралельно ще відбувається процес перейменування вулиці. От ми вже чуємо, що приблизно 200 топонімічних назв, ну, власне, відбудеться перейменування. Да. Потрібно, повинна відбутися трансформація. І от всі ці три позиції, як мені здається, вони пов'язані з законом про деколонізацію і дерусифікацію. Тобто це більш масштабний процес, чим просто от, те, що стосується одного окремо взятого нашого міста. Тобто це така більш широка історія пов'язана якось із переосмисленням взагалі більш таких глобальних речей. Що думаєте з цього приводу? Тому що, от як здається, скажімо, і процес перейменування вулиць, він, ну, також от багато людей задають собі питання, ну і таке, що тепер викреслити з нашої історії діячів, які так чи інакше пов'язані з цим, нікуди ми від цього не дінемося. Ну, тут, виходить, декілька аспектів. Перший аспект, як ви сказали, те, яких вулиць там не має бути, да, в нашому місті, або яких ми не хочемо там назв бачити. Там, наприклад, там скверу Дружби з містом Москвою, да, який вони розбомбили. А з іншого боку, питання, які ми хочемо назви мати. Тобто це мають бути там імена історичних героїв історії України. Да? Це мають бути імена сучасних героїв. Це мають бути, можливо, там якісь топоніми пов'язані там з нашими там друзями, партнерами, країнами, містами, побратимами, які нас підтримують, які там дуже суттєву підтримку нам надали, да, за цей період. Це другий аспект, якби що, ну, тобто, від чого ми маємо позбавитись, а що ми маємо мати отримати, да, що ми маємо мати в надбанні. Ну, для цього створена комісія з топоніміки, да. Там, в принципі, обрано, ну, було 15, там один з членів, там Єлена Іванівна, вона написала заяву про відмову участі у цій комісії, і потім було дообрано генерала Дмитра Марченка для участі в цій топонімічній комісії. Чому він? Тому що в нього він, якби, да, там, ну, має зв'язок щільний там з військовими, які там, ну, наприклад, і якщо до мене, там, наприклад, ну, я би хотів, щоб у нас, можливо, одна з там центральних вулиць або проспектів була названа там іменем Ігоря Бедзая, да, це командира нашої там авіації, який там трагічно загинув, там, виконуючи, в принципі, гуманітарну місію. В принципі, я би хоч там хотів, щоб у нас не, ну, не було б там таких нейтральних назв вулиць, там, ну, не хочу там, ну, вулиця Безіменна, да, наприклад, щоб вона все ж таки мала, несла якийсь там, ну, якийсь там смислову нагрузку, як то кажуть. І щоб людина, яка живе хоча б на цій вулиці, вона розуміла, що вона там названа там на честь тієї то особистості, або там такої то події, або ще якоїсь там визначної там факта. Ну, приблизно таким чином. Щодо суспільства, ну, у нас демократія, знову ж таки, да. І кожен сьогодні має, ну, можливість висловлюватись, особливо в соціальних мережах. Хтось може там навіть цілий блог вести. На мою думку, там, ну, досить фахова комісія обрана, яка там надасть, ну, досить, якби, такі зважені висновки. І будемо сподіватися, що суспільство їх прийме, що також важливо.
Це важливо. Ну і дійсно. Сесія, безумовно, підтримається також, да. Має значення. Про сесію. Призначено пленарне засідання на 29 вересня. Що в порядку денному? Скажімо так, поточні питання, as usual, все як завжди, там декілька програм, близько там 70, здається, земельних питань планується. Ну, це просто планова сесія, яку ми там щомісяця там маємо провести і так далі. Можливо, ми до цього часу все ж таки розробимо якесь, тому що ви знаєте, на попередній сесії ми було звернення щодо збереження цього ПДФО, але, мабуть, що шансів мало на те, що це відбудеться, тож тепер нам, скоріш, треба звертатися на те, щоб оцей розрив, ну, 2,7 мільярди, скажімо так, мабуть, не варто розраховувати, але принаймні там 2 мільярди, тобто, щоб нам оцей втрату оцих надходжень, щоб нам якимось чином іншими шляхами компенсували. І такі сподівання є? Ну, будемо бачити. Знову ж таки, я так розумію, що і депутати від Миколаєва, Миколаївщини, вони так само, ну, в них є розуміння того, що там з бюджетом в 3 мільярди ми точно, що, як ви сказали, ризикуємо перетворитись на якийсь там глухий кут. Тому треба, ну, певні заходи, можливо, будуть фінансуватись напряму або там через обласну адміністрацію. Дякую, Дмитро Володимирович, за інтерв'ю. Дякую за ваші відповіді. Дякую вам. Дякую. Разом до перемоги. Сподіваюсь, що зміг відповісти на ваші питання. Безумовно. Да. Дякую. Дякую, глядачі. Слава Україні. Героям слава.